Всіх вітаю на моєму каналі. Зараз я покажу, як я намотую шнур на катушку. І вважаю це правильним, щоб потім він не проскальзував. Так, достаємо катушечку. У мене ось така буде катушка для воблерів. Скажімо так, 130 і міні-джерки. Джерки в мене там такі грам по 30. Так, ручечку наділи, накрутили. Ось такий у мене буде шнур стоять. Досить міцний. Такий, що можна машини ним тягати. Тут розривна нагрузка 30 кг пошти. 0,28. Значить, що ми робимо? Треба нам ось спінінг. Продіваємо в колечко. Бо ми потім будемо намотувати. І треба нам зав'язати, щоб іменно у нас була петля. Катушечка, дивимося, у нас буде намотуватися ось так от. Тобто, щоб петля була в обратну сторону, затягувалась в обратну сторону. Бо сюди вона буде провертатися, в обратну буде закручуватися. Як я роблю? Вузол. Значить, отак покажу, щоб було зрозуміло. Отак беру на руку. І роблю 5 обертів. Від 5 можна 7, там, кому скільки подобається. Це звичайний риболовний вузол. Тепер заводжу в петельку і продіваю її назад. Ось. Вона свободно ходить. Свободно ходить. Трошечки я намочу. Так. Намочив я. І бачимо, ось ця у нас ходить сторона. Залишаємо шнурку. Прикручуємо катушку. Якщо ми дивимося, вона йде за часовою стрілкою. Ось ця вона свободно ходить, бачимо, ось вона, так ми її надіваємо і затягуємо, затягнули, і тепер притримуємо і от бачимо, вона у нас пішла намотуватись, бачите, все. Все нормально, ми вірно зробили. Вона у нас не скользить. Головне, щоб вона не скользила отут по шпулі. Бо коли ми намотаємо повністю і при виваженні риби, у нас просто може вся шнурка крутитись вокруг шпулі. Тому ми робимо отаку ось процедуру. Я роблю вже багато років. І для себе зрозумів, що це... Зараз я добре затягну. Ось так. Так, лишнє я відрізаю. Ось так. І для себе я зрозумів, що це для мене, не знаю там для кого як, для мене це самий такий от варіант підходящий. І беремо ізоленту, звичайну ізоленту, можна малярний скотч, можна обичний скотч. Я користуюся такою ізолентою. Вона мені підходить, завжди є в хазяйстві. Обов'язково червону, ні в коєму випадку не чорну і не синю, тільки червону. Шуткую.
Так, відрізали. І тепер роблю ось так от. Хоп, і просто я її фіксую. Щоб рівненько, тут не було ніяких бугрів. Я просто зафіксовую цю ось ниточку. Ось так от. Тепер надіваємо і починаю отак от намотувати. Ось коли ви отак от зробите, у вас ніколи вона не сприсне і не буде отам провертатися. Ваги взагалі оці 10 см, та які там 10, буквально 6 см ізоленти, ваги вам взагалі не придадуть. І тепер намотуємо. Намотую, я беру, кидаю всю катушечку в воду і намотую мокрим шнуром. Хто хоче, намотує сухим шнуром. Можна отак от зафіксувати між пальців. І, ну, потрібно. Я фіксую отак от між пальців і намотую. Щоб воно йшло в натяжку, скажімо так от. Все, зараз я намотаю і подивимося, як намотала ця нова катушечка. Вийшла. От така ось намоточка. І залишилось в мене ще на бобіні пів шнура. Тобто ще років через два, ну це шнур хороший, шнур від Shimano, який буде стояти на дайві. Цей ховаємо, я його ще намотаю, коли цей стреться. Я ставлю для воблерів восьмижильний шнур, він тихенький, з ним приємно працювати. Ну, ось така от намоточка. І бачите, я не доматую трошечки. До речі, от бачите конусність. Чому конусність? От чому конусність? Хто може сказати, чому? А тому, що це дайва так мотає. Це всі катушки дайви. Я теж думав зразу, що це якийсь брак катушки, там шайби підложував, ще щось. Ні, це так, це нормально. Це так зробила дайва. Це так мотають в неї шнури, всі катушки. Петель не кидає катушечка, ця, що є у мене. Оця ось, це в мене вже дві їх буде в однаковому розмірі. Бо я ж кажу, що ми рибалимо вдвох, тому провірена вже катушка роками. Я вже своєю ось такою от катушечкою прокористувався. Три роки, три сезони. Бачите, і ця також мотає з таким конусом. Тобто це просто специфіка цих катушок. Значить, дивіться, якщо ми намотати більше, щоб, ну, з горою намотати, дебело намотати, можуть кидати петлі. І буде кидати петлі. Тому це не гріхи катушки, це гріхи вашої намотки. Може кидати петлі при сильних ривках вітра. У вас, коли ви закидаєте, у вас виходить дуга здорова, цю дугу видуває і може скидувати петлі. Тобто це не гріх теж катушки, це фізика, це нормально. І ось така от вийшла у мене намоточка. Кому був полезний мій совет, можете спробувати. У вас ніколи оця вся нитка не буде прокручуватися. Особливо при перших заморозках завжди оця ниточка починає прокручуватися. Тому з ізолентою вона не буде прокручуватися вокруг шпулі. Всім дякую, хто подивився. Кому було цікаво, підписуйтесь, будь ласка. Скоро вже у нас зійде крига, і ми з вами поїдемо на риболовлю. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую, що подивились це відео.